Майже 11 тисяч першачків цьогоріч сядуть за парти шкіл Дніпра. Про навчання онлайн поки що не йдеться. У департаменті гуманітарної політики Дніпровської міськради сподіваються, у новому навчальному році вдасться уникнути дистанційки. Як зараховують майбутніх першокласників і чи можна ще встигнути потрапити до їхніх лав? Галина Ізмалова розкаже. Шестирічна Домініка дуже хоче у перший клас. Тому що якщо я пойду зараз, то тоді я буду перевозка. Матір Домініки заздалегідь віднесла до 12-ї гімназії Дніпра документи. І дівчинку вже зарахували до першого класу. Вона мала пріоритет, бо її старші брати ходять до цього навчального закладу. Заява свідоцтво про народження і медична довідка, і ми просто приємно поступили до школи. Яна Миронова вчителює у 12-й гімназії. Цьогоріч і її син піде до першого класу. Його сюди теж зарахували першочергово, бо він – дитина співробітниці закладу. Це дуже зручно, коли дитина ще маленька, вона поруч, і мені трохи спокійно, мабуть, і їй буде, я вважаю, що зручно. Окрім тих, чиї брати та сестри вже навчаються в бажаній школі, та дітей учителів, до перших класів найперше беруть дітлахів, котрі живуть на території, закріплені за школою. Документи почали приймати ще у квітні. 12-та гімназія Дніпра вже набрала 90 майбутніх першачків, 3 перші класи. Директорка закладу Рита Руда каже, уже під зав'язку. Якщо є вільні місця, ми оголошуємо це на сайті та на стенді закладу і розробляємо порядок прийому дітей за жеребкуванням. Вільних місць у нас немає, тому всі задоволені, всі прийняті і жеребкування не було. Загалом у Дніпрі у новому навчальному році за парти сядуть приблизно 10 800 першокласників. Всього 154 заклади, да? 6 ліцеїв, 2 гімназії і 19 закладів, які в майбутньому стануть ліцеями, вони, згідно законодавства, вже не можуть в цьому році приймати ці заклади. Тобто всього 27 закладів, які не приймають першачків. Всі інші заклади працюють і набирають перші класи. Якщо у школі, де хотілося б навчатися, немає вільних місць, то дитину мають зарахувати до закладу за місцем проживання. Чи у найближчу школу, куди можна втиснутися. За словами представниці гумдепартаменту міськради Людмили Кошман, нести документи можна до 1 вересня або подавати онлайн. Галина Ізмайлова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».